Сьогодні розкажемо про таке. Новий очільник Криворізького районного управління поліції. Правоохоронцями нашого міста тепер керуватиме полковник Валерій Лютий. Головне – це забезпечення спокійного життя громадян на території проживання і боротьба зі злочинністю. Цю задачу нам поставили, ми будемо її виконувати. Через негоду, що насувається на Криворіг, у місті знову відкриють двері стаціонарні пункти обігріву. З п'ятниці з 18-ї години почнуть працювати стаціонарні пункти обігріву. Допоки ми пам'ятаємо, доти вони живі. У Кривому Розі вшанували учасників війни в Афганістані. Я з великим достоїнством і честю син віддав свій долг в Республіці Афганістан. Я, як мать, дуже горжусь своїм сином. Детальніше про ці та інші новини дня. Далі. Я вітаю усіх. Команда першого міського готова розповісти про головні події дня. Ми зібрали все найцікавіше. У студії працює Наталя Болдинська. За минулу добу кількість тих, хто одужав від коронавірусу, перевищила 7 тисяч випадків. Таку статистику повідомили у МОЗ. За інформацією від Міністерства охорони здоров'я, за попередні 24 години в Україні на ковід інфікувались ще понад 4 тисячі людей. З них 326 дітей, а також 212 медпрацівників. Таким чином, загальна статистика інфікованих з початку епідемії в країні складає понад 1 200 000 випадків. За попередню добу до лікарень потрапили 2 000 українців, при цьому цілковито одужали понад 7 тисяч людей і померли від недуги більше сотні пацієнтів. За минулу добу у Кривому Розі виявили 62 нових випадки інфікування. За інформацією міського управління охорони здоров'я, з них 21 пацієнт вже перебував на стаціонарному лікуванні, ще 41 обстежений як контактний. За добу зафіксовано 3 летальних випадки, померли 2 жінки та 1 чоловік, всі у поважному віці, старші 60 років. У них діагностували ковід на фоні серцево-судинних патологій та порушення обміну речовин. Натомість 6 криворіжців за добу подолали недугу. І загалом на сьогодні у Кривому Розі від коронавірусу лікується 713 пацієнтів, 11 у важкому стані, в реанімації. В інфекційці із підтвердженим діагнозом ковід знаходяться 58 осіб. І ще 138 хворих отримають терапію в інших опорних медзакладах міста. На самоізоляції перебувають 188 людей і під амбулаторним наглядом лікарів – 535 ковід-пацієнтів. Новий старий очільник. Очільник криворізьких правоохоронців став полковник Валерій Лютий. Його урочисто представили особовому складу 12 лютого. Він змінив на посаді Сергія Лукашова, котрого перевели до Кам'янського. Валерій Лютий вже працював у нашому місті. Він очолював Криворізький відділ з вересня 2015 по грудень 2016 року. Після цього пішов на підвищення до головного управління Черкаської області. На новій посаді пріоритетних напрямків роботи Валерій Лютий поки не визначив. Говорить, важливо боротися з усіма правопорушеннями та оперативно на них реагувати, аби знизити криміногенну ситуацію в місті. Головне – це забезпечення спокійного життя громадян на території проживання і боротьба зі злочинністю. Цю задачу нам поставили, ми будемо її виконувати. Це повинні працювати всі поліцейські. Це своєчасно і професійно реагувати на всі звернення, повідомлення, які надходять. Також своєчасно їх реєструвати і відповідно реагувати згідно до вимог чинного законодавства. Це основне завдання таке. З'явиться центр із навчання та консультування містян, які бажають створити нові об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Таке рішення ухвалили на засіданні у мерії між керівництвом Кривого Рогу та представниками громадської спілки ОСББ. Також підписали відповідний меморандум про співпрацю. Тільки за минулий рік в нашому місті створили 109 нових ОСББ. А всього з 2011 року таких об'єднань співвласників багатоквартирних будинків на мапі міста вже з'явилось 724. З 2011-го в рамках міської програми підтримки ОСББ з бюджету виділили більше 73 мільйонів гривень. Їх використали на 226 капітальних ремонтів у 170 житлових будинках ОСББ, у тому числі у 102 будинках, що входять до громадської спілки «Асоціація Кривбас Добробут». Вона була першою в місті і створена ще у 2011 році.
В городе развивается само создание ОСББ, уже больше 700 человек. И получается, что консультационные центры у нас отсутствуют. А люди, вот я имею в виду именно председатели, члены правления, члены ревизионной комиссии, даже инициативная группа, которая только собирается создать ОСББ, она нуждается в консультации. То есть для того, чтобы им рассказать, что нужно, как нужно, пошагово, как правильно провести собрание, как правильно даже повесить то же самое объявление, предупредить об учредительном собрании. Відремонтують дитсадок. 11 лютого у будівлі Криворізького міськвиконкому відбулася робоча зустріч з представниками Українського фонду соціальних інвестицій та громадської організації «Егіда-центр». На ній мер міста Костянтин Павлов підписав рамкову угоду із фондом щодо реконструкції дитячого садка номер 255, який розташований на житловому масиві «Інгулець». Очікують, що оновленим дошкільним навчальним закладом, окрім маленьких криворіжців, також користуватимуться малеча з родин переселенців. Для останніх наразі ремонтують будівлю гуртожитку, який знаходиться поблизу на вулиці Каткова. Перший меморандум про наші взаємодії був підписаний з Українським фондом соціальних інвестицій ще 2019 році. Я знаю, що була проведена дуже велика кропітка робота щодо і розроблення проєктної документації, щодо ваших пропозицій, щодо розбудови нашого міста, створення комфортних умов не тільки для людей, які стали новими криворіжцями, а для наших мешканців, особливо маленьких, тому що ми розуміємо, що за нашими маленькими мешканцями і майбутнє і нашого рідного міста, і нашої держави. Аби ніхто не змерз через різке значне зниження температури у Кривому Розі, відновлюють свою роботу стаціонарні пункти обігріву. До стабілізації погодних умов на території міста працюватимуть 8 таких, причому 7 з них будуть відкриті для відвідувачів цілодобово. Це, зокрема, пункти на залізничній станції Рокувата, у будинку нічного перебування, на базі 2-ї, 3-ї, 4-ї, 9-ї та 14-ї міських лікарень. Також із 8-ї ранку до 7-ї вечора зігрітися можна буде у приймальному відділенні Криворізького онкологічного диспансеру. З п'ятниці з 18-ї години почнуть працювати стаціонарні пункти обігріву. Для того, щоб мешканці мали можливість в вечірній, в нічний час, а також в даний час просто зігрітися, випити чашку чаю і не отримати будь-яке обмороження частини тіла. Ці всі доручення вони поставлені міським головою і вони будуть виконані в повному обсязі. Намагалася приховати вбивство. Надвечір 11 лютого у Довинцевському районі очевидці помітили автомобіль, який в'їхав у стовп на вулиці Транспортній. За кермом знаходилося тіло мертвого чоловіка, а поруч його співмешканка. Дівчина стверджувала, що прямо на ходу покійний накинувся на неї з ножем та під час штовханини смертельно поранив себе у шию та стік кров'ю. Також вона розповідала, що начебто молодик був під впливом наркотиків, бо ж вживав солі. Проте, коли жінку, що знаходилась в автівці, опитували правоохоронці, та зізналася, що вбила свого 27-річного співмешканка, кілька разів завдавши ударів ножем у шию. А щоб приховати скоєне та уникнути відповідальності, намагалася видати все за самогубство. Наразі дівчину затримали. Правоохоронці встановили, що до вчинення вказаного правопорушення причетна саме ця жінка, 28-річна місцева мешканка, яка пояснила, що напередодні, коли вони їхали в автомобілі, в них виникла сварка, в результаті чого жінка схопила ніж та спричинила декілька ножових поранень своєму співмешканцю в область шиї. Проти рани в авто швидкої допомоги. Надвечір 12 лютого на перехресті вулиць Юрія Камінського та Габарівської трапилась дорожньо-транспортна пригода. Мінівен рухався по Юрія Камінського та повертав на Хабарівську в бік інфекційної лікарні. За попередньою інформацією, автівку занесло на слизькій дорозі, через що вона і вдарила газель швидкої допомоги. Від удару майже лоб в лоб, у автівок пошкоджені передні частини, капоти, бампери та крила. Внаслідок аварії постраждав пацієнт швидкої, йому поставили попередній діагноз – перелам носу. У всіх обставинах зіткнення на місці розбиратимуться поліцейські.
Пожежа забрала життя двох містян. 11 лютого поліція Покровського району у приватному будинку знайшла тіла двох людей. Сталося це на вулиці Праська. У кімнаті також помітили сліди вогню та передали виклик до ДСНСників. Вони встановили, що у кімнаті палав килим, на якому лежало тіло чоловіка із недопалком. Другою загиблою виявилася жінка, тіло якої лежало в іншій кімнаті. Чи саме недопалок призвів до трагедії, або ж люди померли ще до початку пожежі, через інші обставини, встановить слідство. На місце події виїхали фахівці ДСНС, оглянули місце події, зафіксували, що в кімнаті на підлозі дійсно тіло чоловіка 1955 року народження, в руці якого був недопалок. Саме під рукою осередок пожежі. Вогнем було знищено килим на загальній площі 0,5 квадратних метрів. В іншій кімнаті на ліжку знаходилось тіло загиблої жінки 1964 року народження. Засідання, що не відбулося. Наступне слухання по справі директора школи номер 115, якого підозрюють у розповсюдженні порнографії за участю неповнолітніх, відбудеться вже у березні. Хоча найближче мало пройти 12 лютого. Наразі відомо, що суд отримав клопотання про перенесення засідання. Причини журналістам першого міського не повідомили, як стороні, що не є учасником процесу. Тож обурені ЗМІ та свідки по справі сподіваються на справедливий її розгляд вже наступного місяця. Нагадаю, директора школи номер 115 Сергія Плотнікова підозрюють у поширенні порнографії з ученицями свого ж навчального закладу. Начебто він розповсюджував фото через месенджери. Якщо його вину доведуть, чоловікові може загрожувати до 3 років умовного терміну. Згадали добрим словом тих, хто не повернувся з війни у далекому Афганістані. У православному храмі в парку Ювілейний зібрались близько 20 людей із числа рідних та близьких воїнів-афганців. Разом зі священником відслужили панахиду та помолились за упокій. Приєднались до комунальної служби і наші кореспонденти. Допоки ми пам'ятаємо, доти вони живі. Напередодні 32-ї річниці виведення з території Афганістану контингенту радянських військ, рідні та близькі воїнів зібрались на традиційну панахиду в храмі в парку Ювілейному. Серед них і Ганна Васильівна. Її син Олександр загинув під час виконання одного із бойових завдань. До служби в армії оволодів грою на гітарі. Інструмент ледь не єдине, що залишилося в матері в пам'ять про сина. Служив в Республіці Афганістан. В розвідувальній роті 24785G провінція Поліхумрі. Так розпорядилась з ним судьба. Він більше не грав на гітарі, гітара його стояла вдома і ожидала. Ми всі ожидали, що він когда-то ще спає і зіграє. Я з великим достоинством і честю син віддав свій долг в Республіці Афганістан. Я, як мать, очень горжусь своїм сином. Сина Надії Петрівни мобілізували на службу до Афганістану до контингенту радянських військ 1 квітня 83-го року. Хлопець служив в автобатальйоні, старшим водієм в колоні. З дитинства займався важкою атлетикою, зокрема підіймав штангу, любив малювати. Втім, сумна звістка додому прилетіла після 7 місяців служби в далекій країні. Виконує інтернаціональний долг, Толік погиб 13 ноября. 1983 году. Посмертно был награжден медалью Красной Звезды. Я горжусь своим сыном. Он был и вечная ему память. Світлана Миколаївна – вдова учасника бойових дій в Афганістані. Помер він вже у мирний час, але далось знаки захворювання, яке він отримав під час служби в цій далекій країні. Жінка постійно відвідує афганські заходи, які проводять в Довгинцівському районі, аби підтримати спільноту тих, хто також втратив своїх близьких. Це дуже важливо, особливо в такий тяжкий момент, час, як зараз, життя. І матеріальне, і фізичне, і наші мамочки вже, і батьки, яких хлопці, молоді хлопці померли, їм це дуже, це підтримка, велика підтримка.
Всі заходи, які проводяться батьками та рідними учасників бойових дій в Афганістані, завжди знаходять підтримку в районної влади. Адже це моральний обов'язок перед ними та майбутніми поколіннями. Я вважаю, що пам'ять треба і чтити цю пам'ять завжди, тому що не кожен, мабуть, і хотів їхати на ту війну, яка була. Ну, не спрашували, а просто їхали. І дійсно, це герої, к сожалению, що сьогодні дуже часто починають забувати, що таке Афган, що таке Чорнобиль, що така велика війна, яка була в 41-45 роках. Тому цю пам'ять треба чтити. Ми традиційно кожен рік зустрічаємося в канун виводу військ з Афганістану. 15 февраля з матерями погибших. Ми в нашому районі зустрічаємося, як правило, за пару днів до цієї дати. Ми з ними проводимо паніхіду в церкві, возлагаємо цвіточки на кладбище, пам'ятальний обід у нас є. Тому лично для мене це важливо, ця пам'ять у мене буде завжди. Опісля панахиди в храмі рідні та близькі воїнів-інтернаціоналістів відвідали кладовище та провели поминальний обід в пам'ять про полеглих афганців на далекій чужій землі. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський. Ювілей криворізької довгожительки. Свій сотий день народження відзначила одна з восьми довгожителів Кривого Рогу – Тетяна Федосіївна Усатенко. Уродженка Херсонської області майже все своє життя разом із чоловіком та доньками прожила у Білогірському районі Криму. У 1997 році переїхала до Кривого Рогу. У бабусі велика родина, троє доньок, двоє онуків, двоє правнуків та навіть є вже двоє праправнуків. У чому ж секрет довголіття жінки та як її привітали, знають наші кореспонденти. А де ти робила? Де я робила? У хлібозаводі. Останнє время до пенсії. Булки робила, калаші, хліби, все робила. Важко повірити, але Тетяні Федосіївні виповнилось 100 років. І хоча жінка вже погано чує, проте на пам'ять не скаржиться. Живе разом із доньками, які доглядають за нею. А мамочка, ну от вона, мамочка, це саме в совхозі там родила, це саме робила. У нас садоводство, в саду працювала. А потім построїли пікарню, і бабушка перейшла, і 10-15 років працювала в пікарні, а туди вийшла на пенсію. От. Папочка теж саме кузнець був. Ну, уже він покойний. А так от ми з мамочкою от ці останні 30 років доживаємо оце тут, як ви бачите. От. Ну, що, як потихонечку, помаленечку, так і доживаємо. Сусіди раді, що живуть поруч, отже майже 30 років, пліч-опліч із ювіляркою. Практично всі свята та дні народження відзначають разом. Тож, давно стали майже однією родиною. Сусідка, ми живемо вже більше 30 років з нею. От, ми дуже дружимо. От, бабушка наша дуже добра, хороша. Вона стільки розказувала за свою життя. Літом особливо ми з нею сядемо на лавочки. І вона мені розказує про свою життя. Вона робила в саду, бризгала хімікатами сад. Дуже це тяжела робота. Потім перейшла на хлібопікарню, там у їх у селі десь там була хлібопікарня. Завітали на 100-річний ювілей Тетяни Федосіївни також міські та районні чиновники. Окрім великих букетів та теплих і щирих слів привітань, винуватиці свята також вручили грошовий подарунок від мерії. Ми прийшли привітати з днем народження, з ювілейною датою мешканку Центрального міського району. Бажали їй і здоров'я, і благополуччя, і довгих років життя, і мирного неба. До речі, ми прийшли не з пустими руками, прийшли з подарунками, які для привітання. Питання нашої ювілярки. В нашому місті 8 довгожителів, всі вони жінки, найстарші мешканці нашого міста 103 роки на сьогодні. За словами ювілярки, її головний секрет довголіття – роки інтенсивної праці, а також гени. Її батько прожив до 103 років, а мати – до 96 років. Тож, сторіччя – не межа. Жартуючи, Тетяна Федосіївна запросила нашу знімальну групу на своє 110-річчя. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський. Тож бачимо, є чого прагнути. Працюємо далі. Такими були головні новини дня. Найближчим часом синоптики обіцяють морозну погоду у Кривому Розі, тож вдягайтеся тепліше. І на цьому у мене все. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.